Вітаю незламних українців незламної України. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Будь ласка, закликаю, долучайтеся до нашого ютуб-каналу, підписуйтеся, ставте вподобайки, матимете можливість і нагоду спілкуватися з нами, з ведучими, ставити запитання нашим гостям. Зараз до нашого етеру долучаємо Андрія Шаповалова, виконуючого обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при РНБО. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Ну, не можна не помітити, як російські пропагандисти, як кажуть, різко змінили тему. І від облизування, і розповідання про власні перемоги перейшли до такої собі легкої критики того всього, що відбувається на передовій. А з чим же тоді такі зміни риторики пов'язані у них? Ну, ми ж розуміємо, що то, скоріше за все, співпадіння. Бо курили, здається, там, де не положено. Там, де ще не прилетіло. Ну, гаразд. Да, будь ласка, продовжуйте. Ну, звичайно, проблема лежить для них на поверхні. Це успіхи української армії, які сьогодні ми маємо, які ми бачимо. ЗСУ активно йдуть. І, в принципі, росіяни не встигають, я так розумію, переписувати в законі, де ж у них саме межі новоприєднаних територій. Бо вони написали вчора одне, а на ранок дивляться вже інше. Тобто вже тих сіл, які вони написали, кількох немає, а що буде далі, ще більш незрозуміло. Тому те, що відбувається, ну, я б не сказав, що це паніка, просто вони не встигають дуже часто за своїми тими, хто пише наративи, бо в них дуже вертикальна модель управління, і в принципі пропагандисти, вони діють з чітко затвердженими інструкціями. І ми можемо побачити, як вони дуже-дуже обережно торкаються до тієї нової теми, але ж не виключаю, що якщо завтра зверху до них прийде нова інструкція, вони дуже швидко перевзуються і почнуть розповідати ще щось більш фантастичне. Але той факт, що сьогодні вони почалися гристися всередині, нам же дуже важко повірити, що те все, що вони казали серйозно. Тобто, нам ззовні здавалось, що то абсолютно дурня, і вірити в те не можна. Але той подив, який ми сьогодні бачимо в очах тієї ж самої Скабєєвої, закликання Соловйова, що давайте ж досить вже гратися, давайте йти, битися, воювати. Це дійсно показує, що навіть люди їх рівня заглиблені в процеси в інформаційні, вони самі купилися на власну пропаганду, вони створили ілюзію, в яку самі повірили. Тобто цей феномен, я переконаний, будучи вивчати вчені, психіатри, багато-багато років після того, як Україна переможе в цій війні. Те, що вся вертикаль інформаційна у них централізована, це зрозуміло. Але та критика, яка зараз починає так несміливо десь пролітати в бік царя-батюшки, це що, сама ж благословена із Кремля, чи вони проявляють таку обережну наступальність, промацуючи реакцію самого царя-батюшки на те, наскільки сильно вони можуть кусати його руку? Вони царя, в принципі, сьогодні намагаються не торкатися, там гризуться між собою еліти, гризуться місцеві адміністрації з військоматами, гризуться Пригожин з Кадировим проти військового керівництва. Такого, що вони сьогодні прямо відверто щось би казали погане про Путіна, такого ще немає. Масово, подекуди там якісь заяви на рівні якихось блажених. Але ж цей маховик, він має шалену інерцію, і ефект маятника. І так само, як воно хитається зараз в одну сторону, ми будемо бачити, як швидко воно почне все руйнуватися буквально. Я
переконаний, що скоріше за все так і буде, що на руйнацію цієї всієї імперії інформаційної брехні, ну, знадобиться всього кілька днів, і воно все посипеться дуже, дуже швидко і дуже сильно, але це цього треба ще дочекатися. Ну гаразд, чисто гіпотетично, давайте як то кажуть, порозмишляємо, як кажуть наші браття за поребриком, порозмишляємо. Зараз, якщо Кремль розуміє, що він програє, чи може він в такий спосіб почати обережненько готувати свій піпл до сприйняття теми поразки? Вони ж не можуть враз сказати: все, братці кроліки, ми програли, зливаємо воду. Їм же треба якось своєму піплу пояснити, власне, ну, хто програє, чого програє і хто за це найголовніше відповість. Цар не може батюшку відповісти, значить має хтось бути стрілочником у цій ситуації. Ну, вони, по-перше, програють побідоносно, це треба розуміти. Як крейсер Москва. Як кресів Москва, отрицательне всплиття. Тобто, ну, ніхто не втонув, ніхто не програв. Ну, насправді вони настільки звикли своїм громадянам розповідати якусь дурню, що, в принципі, я не здивуюсь, що вони реально їм продадуть отрицательну побіду. Тобто, побіділи в обратну сторону. І, в принципі, якщо ця машина не зупиниться, народ це з'їсть. І, в принципі, піде далі. Бо всі ці 8 років, а фактично ще раніше, вони створювали інформаційну бульбашку для цілої нації. Вони живуть реально в альтернативній реальності. Хочемо ми того сприймати чи не хочемо. В це важко повірити європейцям, наприклад, або американцям, але коли ми живемо з ними поряд, ну, ми це бачимо. Як змінилися люди, як змінилось їх критичне ставлення до того, що відбувається. Ну, бо це робилось ще раз. Це синтетична історія, це штучна історія, вона абсолютно неприродна. Але враховуючи те, скільки років саме Путін при владі, йому цього часу вистачило, щоб саме створити оцю альтернативну реальність завдяки засобам масової інформації, засобам масової комунікації. Тобто це все історія, яку ми сьогодні рекомендуємо називати інформаційним тероризмом, те, що відбувається сьогодні, і проти їх власного народу також. Бо якщо робити цифрові експертизи і дивитися на те, як створювалися ці бульбашки, в яких вони сьогодні існують, ми бачимо, що це було умисно завдяки сучасним технологіям і алгоритмам створено. І так само вони те саме намагалися просувати по всьому світі. І зараз, в принципі, просувають, зловживаючи такими цінностями, як свобода слова, велика кількість їхніх консерв. Центр протидії дезінформації при РНБО відслідковує близько 500 таких умовних експертів, спікерів по світу. Близько по сотні з них, в яких в нас немає жодного сумніву, ми опублікували інформацію в себе на сайті, передали відповідним органам для того, щоб вони далі надали в роботу матеріали. І їми дуже зацікавились сьогодні вже безпосередньо в тих країнах, де вони мешкають. Тобто росіяни починають відкривати консерви, які лежали в них там десятиліттями, і зараз от тупо їх палять в горнилю цієї інформаційної війни навіть на Заході. В них немає варіантів на сьогодні. Тобто треба розуміти, що в режимі Путіна було багато реальних прихильників. Реальних по всьому світі. Тобто люди були одурманені в тому числі і завдяки їхнім засобам масової інформації, їхнім іномовлення, яке існувало РТ. Тобто вони створювали картинку такої от Росії, ну, в яку можна було закохатися. Успішна, велика, могутня, так, Друга армія світу, оці всі міфи. І було багато прихильників. Після 24 лютого
Багато хто з них не мог повірити в те, що сталося. І трансформація, вона відбувалася протягом кількох місяців. Тобто спочатку була Буча, Ірпінь, Гостомель, потім зараз Ізюм, Балаклія. Те, що бачать, ну, ті звірства, які відбуваються. Тобто, ну, маска спадає цієї умовної хорошої Росії і стає видно, ну, той дикий оскал абсолютної дичини, яка сьогодні представляє Росію. Тому вони вимушені всі свої консерви не то, щоб палити, а максимально юзати. Тобто, коли немає реальних прихильників, всіх своїх колишніх дістають шухляди і поповні починають юзати. Бо багато років їм платили гроші, а це, в принципі, всі люди, вони або на зарплаті, у реальну розвідок, або опосередковано через якісь гранти багато-багато років брали, беруть і продовжують брати гроші, розповідаючи, що то нібито їхня власна думка. Але ж те, на чому наполягає Центр протидії дезінформації, на необхідності цифрової експертизи, яка б доводила, бо сьогодні безслідно в мережі не можна нічого робити, і ця експертиза доводила б, що це не власна думка, а це чітка трансляція російських наративів задля подальшої цитованості і розгону тих чи інших думок, які вигідні Росії. І, в принципі, це дуже серйозна доказова база для того, щоб всіх цих умовних людей з альтернативною точкою зору при необхідної доказовій базі вважати інформаційними терористами. Ну, це величезний плюс, в принципі, для тієї самої Європи, тому що, по-перше, вона буде бачити, як казав покійний генсек «who is who». Ну і теж підчистить, як то кажуть, свої авгієві конюшні. А з іншого боку, ми зараз маємо, ну, вочевидь, є свідками того, як через цих людей, ну, знову ж таки, ця істерія ядерного удару, нібито з боку Росії, так, починає потихеньку розганятися. Ну от, власне, поважні видання, здається, купляються на це, як за чисту монету. Там якісь переміщення по Росії цих от оперативно-тактичних комплексів ТОР видають, як ледь вже на сам факт нападу. Якісь ядерні торпеди, які там, чи є та ядерна торпеда, чи немає, видають як вже довершений факт, що зараз ледь не весь Нью-Йорк з обличчя світу готове стерти. Тобто вони працюють через ці механізми і на Європу. І Європа ведеться. Чому ведеться? Ну, бо ще раз скажу, Європа, нормальний цивілізований світ, він сприймає таку цінність як свобода слова, як абсолютну чесноту. І, а Росія глузує з цього, абсолютно відверто вони сміються. Ви згадайте ситуацію з MH17. Яка кількість абсолютно дурних версій вкидалася Росією лише задля того, щоб зупинити процес. Тобто вони ну абсолютну маячню починали просувати. А в нормальному суспільстві, в європейському, ми маємо перевіряти всі версії. Тобто це якраз історія про свободу слова, про альтернативну думку. І якщо в нормальному світі це боронить всі інші цінності людські, то в світі перевернутому, російському, це історія якраз про те, як надурити, як залякати, як створити... Ну от нехай вони будь-які далі дурять тільки самі себе. Андрію, дуже дякую за включення, за коментарі, пояснення. Андрій Шаповал був з нами, виконуючий обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при РНБО. Гарного дня, пане Андрію.